Шановні колеги, доброго дня. Ми розпочинаємо брифінг заступника голови Верховної Ради України Оксани Сироїд. Шановні колеги, шановні українці, сьогодні в парламенті сталася екстраординарна подія. Ви знаєте, що Україна живе в дуже тяжкий час. В час, коли ми маємо величезну загрозу, але попри цю загрозу, ця держава, люди, досі ми всі намагаємося жити відповідно до цього документу, відповідно до Конституції. У нас іншого немає. Відповідно до цієї Конституції, у випадку загрози національній безпеці і територіальній цілісності потрібно було ввести воєнний стан. Він не був введений. Відповідно до цього, Збройні сили України мають захищати нас. На жаль, вони сьогодні обмежені у своїй діяльності. Ми бачимо, як Конституція, на жаль, втрачає свою дію. І ми мусимо боротися дуже сильно для того, щоб відновити цей конституційний порядок, тому що тільки так ми можемо зберегти цю державу. Так само ця Конституція каже, що ми є демократична і правова держава, керована принципом верховенства права. Відповідно до тих принципів, до принципу демократії, відповідно до принципу верховенства права, парламент – це є представницький орган українського народу. Це той орган, який від імені українського народу контролює український уряд. І більше того, це саме той орган, який від імені українського народу має контролювати всі органи правопорядку. Це означає, що органи правопорядку мають право ступити на поріг парламенту тільки після того, як парламент їх туди запросить. І тільки з метою звітування. Це тільки ті можливості для органів правопорядку, коли вони можуть бути тут. Що сьогодні відбулося? Сьогодні після того, як дві парламентські фракції, фракції коаліції, оголосили перерву, а потім виступили з парламентської трибуни, вони почали вимагати, щоб до залу пленарних засідань, до пленарної трибуни, були допущені представники органів правопорядку. Це насправді є загроза демократії і конституційному ладу держави. Тому, коли саме в той момент, коли я зауважила, що до зали пленарних засідань свавільно проникли люди у військовій формі для того, аби захистити український парламент, я зобов'язана була зупинити пленарне засідання, що я і зробила. Я хочу, щоб ми всі разом розуміли, що сьогодні трапилося. Це справді була загроза, і зберігається ця загроза, на жаль, по сьогодні. Це загроза утвердження поліцейської держави. Це загроза втрати демократії. Я хочу, щоб це усвідомили і голова Верховної Ради, і лідери парламентських фракцій, передовсім ті лідери, які були ініціаторами такого процесу. Я хочу, щоб ми сіли за стіл і переосмислили те, що сталося, для того, щоб повернути парламент на рейки здорового глузду і демократії. Дякую вам за увагу. Шановні колеги, чи є запитання? Будь ласка, в мікрофон. Прошу запитання. Заявив, що вони будуть, я так розумію, коаліція ініціювати вашу відставку з посади заступника голови Верховної Ради України у зв'язку з сьогоднішніми подіями. Як ви це оцінюєте? Це право будь-якого депутата, і тим більше депутатської фракції. Нехай вирішує парламентська зала. Заступник голови Верховної Ради Оксана Сироїд сьогодні діяла виключно в межах Конституції і в межах закону України про регламент Верховної Ради України. Будь ласка, ще запитання. СТБ телеканал. Пані Оксано, Петро Порошенко на засіданні РНБО заявив, що рахунки за блокаду будуть виставлені не лише бойовикам, а фракції «Батьківщина» і «Самопоміч». Як, власне, ви розцінюєте цю заяву? Президент України сьогодні мав дуже сильний виступ на засіданні Ради з питань національної безпеки і оборони. І це дуже важливо, що він... І так само і Рада з питань національної безпеки і оборони підтримала цю ініціативу. Це зупинити будь-яку торгівлю з окупованими територіями, чи то, яка мала здійснюватися би залізницею, чи то автомобільним транспортом. Це є найважливіше.
Усі політичні твердження, які йшли після того, ви знаєте, можна багато спекулювати, хто був винен. Я думаю, що новітній досвід української держави показав, що політичні ініціативи, політичні протести, якщо вони ініційовані політичними силами, а не людьми, вони в Україні тривають від 2 до 4 годин. Ви це бачили на всіх мітингах під Верховною Радою, під Нацбанком, під Кабінетом міністрів. Тільки ті протести, де є людська енергія, тільки ті протести, вони є життєздатні. 2 місяці люди протестували проти торгівлі з окупованими територіями. Вони протестували тільки для того, щоб захистити свою державу і щоб зробити те, що держава не змогла, що органи державної влади не могли зробити впродовж місяців, років. Це зупинити, посилювати економічного окупанта. Якщо глава держави вважає, що він повинен виставляти цим людям рахунки, то мені дуже сумно. Але я думаю, що це лише політична риторика. І ще, будь ласка, питання. Пані Оксано, яким чином після закриття засідання виявилися включені мікрофони? Чи вбачаєте ви в сьогоднішніх подіях якийсь сценарій? Дякую. Справді, після того, як я закрила засідання парламенту, невідомі люди включили мікрофони і продовжили ведення засідання. Я беззастережно буду з'ясовувати, хто і на підставі чийого наказу включив мікрофони. І продовжив це не засідання, насправді це був мітинг, так? Якийсь стихійний мітинг у стінах Верховної Ради. В межах того мітингу насправді відбулося ще й узурпація функцій головуючих, так? Тому що невідомі люди, верніше депутати, так? Невідомо з яких підстав, проникли до президії і продовжували цей стихійний мітинг. Я думаю, що тільки прокуратура може кваліфікувати ці дії, так само як СБУ, тому я звернулася до Генерального прокурора і до Голови Служби безпеки України з вимогою провести розслідування і кваліфікувати всі ці дії, які сьогодні сталися у стінах Верховної Ради України. Стосовно сценарію, озброєні люди прийшли до зали парламенту, що, власне, заборонено. Яким чином це сталося? Справді, проникнення військових, проникнення органів правопорядку до стін парламенту, інакше, як з метою звітування перед парламентом, є великою небезпекою. Це є небезпека поліцейської держави, це є небезпека знищення демократії в принципі. Мені страшно думати, що люди, які це організовували, є свідомі цього. Мені страшно думати, що ці люди планували ці дії. Мені страшно думати, що вони планують це далі. І саме тому хочеться застерегти усіх, хто так само, як 2 дні назад використав органи правопорядку для того, щоб застосувати силу проти мирних протестувальників, так само сьогодні застосував фактично силу органів правопорядку для того, щоб знехтувати парламентом. І я думаю, що треба негайно зустрічатися для того, щоб це обговорювати. Ми не можемо допустити путчу, ми не можемо допустити насправді утвердження поліцейської держави і знищення демократії в Україні. Дякую.